Роменська центральна районна лікарня відкрила капітально відремонтоване інфекційне відділення. Запустили в роботу кисневу станцію, оновили рентгеноопераційний блок, для якого було придбано нове високотехнологічне операційне обладнання. В урочистостях взяли участь заступниця голови Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко, начальник обласного управління охорони здоров'я Анатолій Котляр, голова Роменської райдержадміністрації Денис Ващенко та міський голова Ромен Олег Стугні. Роменська центральна районна лікарня – опорний заклад охорони здоров'я Роменщини, яка обслуговує більше 120 тисяч мешканців району. За час роботи головним лікарем закладу Валентини Гуньковою, а це понад 20 років, в районній лікарні щороку щось ремонтують, відкривають, створюють, оновлюють та докуповують високотехнологічне обладнання. І це вже стало доброю традицією. Сьогодні в нас ціла низка таких об'єктів, які нам вдалося зробити. Перший об'єкт – це було відкриття рентгенологічної операційної з відповідним надсучасним обладнанням. Ми придбали це догуток звано, електронно-оптичний перетворювач, виробник Італія, європейський виробник. І повністю зробили ремонт цієї операційної із відповідним оснащенням, починаючи з цього обладнання, прозрачний прозорий стіл і відповідні всі комунікації, нові кондиціонування, все на надсучасному рівні. Ті спеціалісти, які приїздили устатковувати обладнання, говорили про те, що такої операційної навіть в Києві рідкість. Щоденно лікарі Роменської центральної районної лікарні приймають близько 2 тисяч пацієнтів. У 2022 році між НСЗУ та Роменською райлікарнею було підписано договір про медичне обслуговування населення за програмою державних фінансових гарантій на 22 пакети медичних послуг. У період ковідної пандемії медичний заклад одним із перших почав приймати хворих на коронавірусну інфекцію, де надважливим чинником в лікуванні є своєчасне забезпечення киснем. А для цього лікарня повинна мати свою кисневу станцію. І тепер вона є. Ми отримали Оксівітал 550 по державній поставці, більше 4 мільйонів 750 тисяч, і відповідно провели роботи, загальнобудівельні роботи, провели електромережі, ну все устаткування, підземні газопроводи до двох корпусів. І ще завели для забезпечення киснем ліжка і, відповідно, пацієнта ще 50 точок цих кисневого забезпечення. Киснева станція тепер буде забезпечувати потреби не лише інфекційного відділення, а й земського корпусу лікарні, де лікуються тяжкохворі з дихальною недостатністю та потребують високоточної кисневої терапії. Слідуючий об'єкт, над яким працювали майже 2 роки, це інфекційне відділення. Інфекція нікуди не дінеться, інфекція залишиться, і тому в нас є пакет готовності до інфекційних захворювань. Відповідно, нам цю послугу оплачують, і ми повинні бути готові як до надзвичайної ситуації, такої, який був ковід. І, відповідно, інфекції не складуть своєї зброї і будуть ще досить довго потрібно і відповідне оснащення, і відповідна готовність персоналу. Тому ми відкрили після капітального ремонту, досить серйозного ремонту, і серйозний об'єкт був в плані будівельних робіт, тому що практично від цього відділення залишались тільки зовнішні сіли. Всі внутрішні роботи, всі проведені з нуля, будемо так говорити. І тепер ми маємо 15 фактично боксованих ліжок. Ліжка, які повністю забезпечені всіми гігієнічними умовами, ви б це побачили, і пацієнту не треба виходити в коридор для того, щоб відповідно лікуватись на цьому ліжку. Високо оцінила роботу всього колективу та головного лікаря Роменської центральної районної лікарні заступниця голови Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко. Дуже приємно знову ж таки бути тут в черговий раз в місті Ромни, в лікарні, яку я вважаю одна із найкращих у нас в області, і це завдяки вам, завдяки колективу Валентини Васильівни, її мудрому і такому хазяйновитому керівництву, тому що, на мою особисту думку, Валентина Васильівна в нас є таким зразком
сучасного керівника саме медичних закладів, які останні роки у нас зазнають дуже багато трансформацій, перебудов, але їй вдалося втримати заклад, їй вдалося його забезпечити необхідними кадровими потенціалом, забезпечити в складних, надзвичайно складних умовах і реконструкцію, і впровадження новітніх технологій, і новітніх практик. Тому я вважаю, що саме завдяки Валентині Василівні, вас як колективу, на сьогодні місто Рамний, Роменський район, має один з найкращих закладів в нашій області. І саме тому, саме ця лікарня, центральна районна лікарня, у нас розглядається як кластерний заклад для всього Роменського району. Звичайно, це буде вимагати додаткових зусиль, додаткових фінансових ресурсів із державного бюджету, із місцевого бюджету. Я впевнена, що міський голова нас підтримає і буде допомагати фінансово також в подальшому розвитку закладів. Але я маю 100% впевненість, що ви з цим завданням впораєтесь, Валентина Васильівна. Звичайно, і, з вашим колективом. І ця лікарня і надалі буде залишатися зразковою. Я дуже дякую вам, дякую колективу за те, що дійсно, незважаючи на досить складні умови, на військовий час, вдалося реалізувати той комплексний, досить такий амбітний проєкт, який був розпочатий, і ми сьогодні зможемо побачити результати цього проєкту. Я впевнена, що це буде найвищого гатунку реалізація проєкту. І саме головне, що ви як колектив, що мешканці міста Рамни, Роменського району на практиці відчують, що дійсно цей проєкт спрямований на допомогу саме мешканцям міста і району. І я думаю, що не тільки району, а й з усієї області до вас захочуть приїхати і скористатися тими класними послугами, які на сьогодні буде надавати лікарня. Відкриття оновленого інфекційного відділення кисневої станції та рентгеноперативної в Роменській районній лікарні стало черговим кроком закладу до стандартів європейської медицини та покращення якості медичних послуг задля порятунку життя і здоров'я людей. Конотопські поліцейські затримали чоловіка за вбивство сусідки. До поліції звернулася жителька села Бочечки Конотопського району та повідомила, що в одному із будинків населеного пункту виявили труп 46-річної місцевої мешканки з ознаками насильницької смерті. Ми так не чули, що бились, а крики там таке було у нього вдома. Ходили вони завжди, куди не етат, завжди в місті. Там на роботу ходили завжди вони, їм давали випивати, вони приходили або до неї викували, або до нього. Драться, вони завжди дралися, він завжди її, як напивається, то душив, всі бачили, сусідка бачила, друга, що він душив її. На місце негайно виїхали співробітники поліції. Працівниками сектору кримінальної поліції невідкладно проведено комплекс оперативних заходів, спрямованих на пошуки та встановлення особи завмисника. Для відтворення подій, що сталося того дня, виникало багато складнощів, адже з моменту скоєння злочину минуло 2 дні. Та незважаючи на це, завдяки чіткій та зважені дії нашим працівникам, вжиті заходи принесли свій позитивний результат. Завмисником виявився 40-річний сусід загиблої. Під впливом безперечних доказів він зізнався в скоєному. Встановлено, що під час розпиття спиртних напідків між сусідами виник конфлікт, у ході якого чоловік наніс численні тілесні ушкодження жінці, а потім, вхопивши за ножа, завдав їй смертельних поранень. Зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Посорилися її. Так вийшло. Спочатку почав душити. Пару разів головою, потім об пол ударив, потім взяв нож, перерізав горло. Не знаю, що на мене йшло, не знаю. За даним фактом, у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Слідчі дії тривають. До прощеної неділі, або як ще називають в народі «свята масляної», фотостудія «Мальва» організувала майстер-клас з виготовлення млинців. Прощена неділя – це останній день масляного тижня, стародавнього слов'янського свята перед Великим постом. За традицією, цього дня люди просять вибачення один у одного за всі образи і готують млинці, які є символом сонця і весни.
Сьогодні, за давньою нашою традицією, ми до таких великих свят намагаємося нагадувати нашим сумчанам про наші звички та традиції. Тому сьогодні, у останній день масляного тижня, вирішили провести такий майстер-клас приготування блинців, нагадати наші звички, традиції собі, нашому молодому поколінню. Сьогодні ви бачите, що у студії повно гостей, людям дійсно це цікаво, вони не байдуже до цього відносяться. Дякуємо велике нашим гостям, які до нас завітали сьогодні з далекого прикордоння. Дякуємо за такий подарунок. Це, звичайно, вперше до нас приїхали ось з таким подарунком, з таким короваєм. Це дійсно дуже миле серцю, дуже близьке нам. Тому ще раз їм вдячні, звичайно. Будемо, думаю, спілкуватися з ними, підтримувати наші звички і традиції, їх примножувати, звичайно. Сьогодні ви бачите, що приготували млинці, зараз будемо їх куштувати, звичайно ж. І по нашій давній традиції у нас із мальви ніхто не йде просто так. Тому сьогодні будуть, звичайно, переможці. Хто на початку нашого майстер-класу ми розповідали, що сьогодні буде об'явлений переможець. Хто більше знає звичок і традицій про масляну, отримає від студії мальва цінний подарунок. Всім іншим запрошуємо до столу куштувати з нами млинці. Ну, а оскільки сьогодні останній день масляної, сьогодні всі кажуть, ну, як кажуть, просять прощення, то ми ось теж просимо прощення. Можливо, ми не такі знатоки, не знаємо точно всі звичаї і традиції, але ми не цураємося вчити їх, вивчати, примножувати і, як кажуть, передавати свій досвід іншим. Тому просимо всіх до святкового столу і ще раз всіх наших сумчан з масляною. І готуємося до великого посту і великої перемоги. Хай ця весна буде переможною, яка вже, як кажуть, через 2 дні вступив в свої права. І запрошуємо до студії, як завжди, на святкові фотосесії до весняних свят. Запрошуємо жіночок. Нагадуємо всім чоловікам, що можна зробити такий ось подарунок жінкам, подарувати їм фотосесію, а також прийти разом із родинами до нас, сфотографуватися і зберегти таким чином свої звички, традиції, а можливо започаткувати таку традицію. Всіх зі святом і всім нам миру і тепла. У різних регіонах України є власні рецепти приготування млинців та начинок для них. Ігор Гончаренко розказав та показав, як готують млинці на Закарпатті. Цікавий, простий рецепт, дуже легко готувати. Всього 3 інгредієнти – мука, вода, свалява і яйця. Сьогодні будемо куштувати цей. Серед дітей, що прийшли на святкування масляної – Аліса та Амалія – волонтерки загону «Палаючі серця», створеного на базі Сумської школи номер 2. Малеча цього загону виготовляє обереги, які потім передають військовим на фронт. Ми стоїмо в загоні «Палаючі серця» і ми там племо обереги, робимо ось такі янголяток, робимо окопні свічки для наших воїнів. Ми передаємо різні обереги, різні листівки, які будуть підтримувати наших воїнів таким духом. Гостя свята, голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова, розповіла про традиції святкування масляної у Великій Писарівці. Громада прикордонна і щодня потерпає від обстрілів з території країни-агресора. Та незважаючи на це, жителі громади живуть, працюють і вірять у перемогу. Великописарівська громада знаходиться на самому кордоні з Росією-терористом. З початку вторгнення ми були в окупації практично тиждень. 93-я бригада зайшла до нас 28 лютого, от річниця в нас буде. І вони, в принципі, зробили свою справу досить професійно. Ми допомагали громадою їм із харчуванням, забезпеченням паливно-мастильними матеріалами, наскільки це було в наших силах.
І до сьогодні ми перебуваємо під обстрілами, не розуміючи, коли це відбудеться і чим це закінчиться. Ми підтримуємо традиції, наскільки ми можемо це робити в бойових діях. Ми самоідентифікувалися, затвердивши символи нашої громади – це герб, гімн, прапор. І в нас є активні люди, неспокійні, які, наприклад, Олексій Олексійович Скоркін, він відкрив у нас музей меду. Він готує музей борщу і сала. Я вас запрошую. Сумчани, які відвідали свято, говорять, дізнались багато нового про традиції, пов'язані із масляною, і дякують організаторам за смачні млинці. Дуже сподобалось, пізнавально, багато чого цікавого дізналась про українські традиції, про те, як жили наші предки. Будемо такі традиції застосовувати в своєму житті. Ну, з роботами студії «Мальви» я знайома, дівчата досить креативні. Ми з ними зустрічалися, коли вони активно проводили волонтерську діяльність. Я дуже вражена їхніми фотороботами, їхньою фотовиставкою недавно відвідувала. Ну, а сьогодні раді бути частиною їхньої компанії. Дуже багато дізналися про традиції, які саме в цей день святкує український народ. Взагалі, будемо приходити ще. Дуже їм вдячні. Сьогодні вихідний день, чому б ні? Згадати наші традиції. Так, звичайно, ми також вдома робимо блинці, частуємось на такі свята, але було цікаво інші рецепти дізнатися, хто як ще готує. Під час святкування масляної студія «Мальва» збирала кошти, які потім передала на потреби військових.